Голова спортклубу «Фенікс» Олександр Грінка щиро радіє зустрічі з друзями. 3 грудня офіційно відзначається День інваліда. Та люди з обмеженими можливостями називають його Днем перемоги над байдужістю. Говорять, доказом тому проєкт «Уроки толерантності», що за підтримки влади було реалізовано у школах міста. Я гадаю, ми зробили дуже важливий крок. Ми заклали маленький камінчик до самої тієї толерантності, про яку ми дуже багато говоримо, але ніяк не знали, як що з неї зробити. Гордість інваспорту Сумщини Микола Педоренко представив документальний фільм «Подорож на Урал» про сплав влітку 2012 року групи інвалідів з Росії, Білорусі та України. Унікальний прошлий проєкт був тим, що це умови, можна сказати, вже крайнього севера, приполярний Урал. От, і набирають свої масштаби. Вначале взяли одного інваліда, я був першим інвалідом-спінальником, до мене був ампутант, приймав участь, так як от, середа повністю не адаптована, ми перевіряли себе на прочності. 20 туристів-інвалідів 2 тижні мандрували дикими лісами, покладалися лише на свої сили, бо поруч не було магазинів, аптек, зв'язку. Ловили рибу, збирали гриби. Кожного дня призначали чергових по табору, незалежно від того, на візку ти чи самостійно ходиш. Візочників було 2 – сумчанин Микола Педоренко та Леонід Грабов з Феодосії. Мужність та жагу до життя сумчан відзначив і Сергій Панченко. Заступник мера привітав присутніх грамотами міського голови та подарунками. Навіть слово «інвалід» не зовсім тут присутнє, бо люди, які мають 2 руки, 2 ноги, швидко рухаються і можуть все робити – зачасту бувають інвалідами, але в тому розумінні, що вони інваліди душі. Бо серед присутніх, навіть в цій залі сьогодні, ми маємо великих людей, заслужених, ну хоча б де наш Микола, чемпіон світу, чемпіон Європи з пауерліфтингу. Ну, дорогенькі мої, хто може сьогодні похизуватися такими досягненнями? Їхній оптимізм – справжній приклад для тих, хто втратив надію. Люди з обмеженими можливостями вкотре доводять, навіть втративши здоров'я, можна залишатися активними та небайдужими. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ.